Замість протидії – сприяння. Наркобізнес на Прикарпатті кришували високопосадовці поліцейського департаменту протидії наркозлочинності. Про це офіційно заявив керівник СБУ в області Петро Дідух. Кілька днів тому за підозрою у сприянні наркоторговцям були затримані перші керівники департаменту. У їхніх робочих кабінетах знайшли чималі суми грошей та замінники наркотиків, які високопосадовці вилучали під час рейдів. Злочинцям сприяли високопосадовані корумповані працівники поліції. Як з'ясувалося в ході подальшої роботи, працівники Івано-Франківського відділу міжрегіонального управління департаменту боротьби з наркозлочинністю Нацполіції за своїми ж провадженнями консультували затриманих, як уникнути відповідальності. На слід недобросовісних правоохоронців регіональна служба безпеки вийшла ще наприкінці минулого року. Тоді було затримано наркодилера, котрий налагодив постачання на Прикарпаття наркосировини по 7 каналах. Наприкінці 2015 року працівники управління документували протиправну діяльність місцевого жителя, жителя Прикарпаття, який одночасно налагодив декілька каналів надходження в область, а також займався їх збутом наркотичних засобів. Канали надходження були виявлені та перекрито, 6 осіб було затримано. Але сукупно вилучено більше 40 тисяч наркомістивих таблеток. Це якщо в роздрібній торгівлі на чорному ринку, це в межах 1 мільйона американських доларів. Підозрювані мають чималий стаж роботи у правоохоронних органах – понад 15 років кожен. В управлінні поліції кажуть, раніше їх було рекомендовано звільнити, проте за що саме – не уточняють. Обласний прокурор зазначив, за рік цим спецпідрозділом було задокументовано всього 12 злочинів. Але статистика, якраз роботи цього підрозділу, говорить, що 140 виявлено з часу поліції злочинів з сфери незаконного обігу наркотиків загально органами поліції області, то цей підрозділ, про працівників окремих, якого зараз буде йти мова, значить, спромігся виявити 12 злочинів. І то б я не сказав, що не всі кваліфіковані, пов'язані з збутом наркотичних засобів. Це злочини там багато, тільки два пов'язані з збутом, а решта це пов'язані з незаконним вживанням. Це насторожило дуже прикордонні органи, зокрема мене, прокурори, начальника служби. Коли я очолював посаду керівника ОМВС Івано-Франківської області у 2015 році, до створення Національної поліції, так, з об'єктивних причин мною було прийнято рішення про звільнення вказаних, затриманих і на даний момент уже взятих під варту осіб із займаних посад. Ну а подальше їхнє перепризначення відбулося без з'ясування причин їхнього звільнення попередньо займаних посад. Альтернативою перебування під вартою підозрюваних правоохоронців суд визначив заставу у розмірі 5 мільйонів 200 тисяч гривень. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі.